Вітаю, з вами Яна Фокс і щоденники джазу на Дніпрі. Ніщо не зіпсувало джазового свята і навіть сили природи. Третій і останній день джазу на Дніпрі починають харків'яни, переможці джазу на пірсі. Джаз на Дніпрі – це не лише головна музична сцена та імениті виконавці. Це ще й велика інфраструктура заходу. Отже, хто вражав та дивував голосом, а хто зберігав спокій та порядок фестивалю? Далі в останньому джазовому щоденнику. Третій і заключний день джазу на Дніпрі. І сьогодні ми вирішили сходити не лише за лаштунки джазової сцени, а й перевірити інфраструктуру фестивалю. Тут є дуже багато фотозон і фудкортів, от їх ми йдемо перевіряти. Ви собі можете придбати отакі красиві магнітики, в нас є, а ще декілька видів футболок з емблемою джаз-фестивалю та з деякими видатними джазменами. Це відомий джазмен Майл Девіс. Футболку за 250 гривень, а магнітики по 30. А ще були дощовики. Ага, ще були дощовики, а в цьому буде дощовиків немає. Ну, нема ж дощу. І дощовиків нема. Якщо ви раптом не робили дуже багато фотографій або відео і у вас розрядився телефон, то на одній з фотозон можна підзарядити. Підзарядити можна було і себе, їжі тут на будь-який смак. Ми приїхали з Одеси, у нас морепродукти. Риба, морепродукти, овочі, гриль, сухарики, картошечка. Ми пригощаємо людей шашликом зі свинини, курицею, куриною перзолу. Також багато кількість овочів, картошки, плова. Ну, нам отак. А до їжі келушок гарного настрою. Дайте бутилка любви, наш секретний інгредієнт. Настроєння. Настроєння. Щастя, любов і хороше настроєння. Равно хороше настроєння. Так, ребята, розібрали. Вартові порядку чистоти та здоров'я. Копи, прибиральниці та лікарі. Вони тут до останнього клієнта. Все нормально, все нормально. Задача стоїть слідкувати за оцими зеленими бачками. Справляємося, все добре, особо тут ніхто, народ культурний. Вчора ми були десь до часу, ну, нам сказали, що ще не закінчується це все. Нас просто відпустили раніше. У котрій вас відпустили? Ну, десь, напевно, без 20 час. Кого рятували? Ні, не було. Завчора, я не знаю, я сьогодні заступила, а сьогодні ні. Слава Богу. Агата Вільчик та Анна Мінакова – цьогорічні переможці джазу на пірсі. Дівчата з Харкова розпочинають сьогоднішній концерт. Конечно, надеялись, но не ожидали, потому что прекрасно осознавали, что наш джаз не совсем тот джаз, к которому все привыкли. Вот. Но к нашей огромной радости жюри как-то оценило. И вот когда объявляли результаты, членами жюри было сказано, что ценилось в том числе аутентичность и креативность. Я думаю, что именно это, а не какие-то другие качества стали решающими. Без день птицы упали вниз, чья-то любовь
над кришами парила. Він закоханий і йому все подобається. Я перший раз у Дніпрі. Тут так красиво. Красиво. Дуже мені подобається. І гарні жінки в Україні. Я закоханий в Україну. Сильвестр Островський не лише виступає. Привідкриває завісу наступного року і запрошує до Польщі. Ми хочемо співпрацювати зараз Барді. Хочемо співпрацювати, тому в березні наступного року запрошує джаз на Дніпрі до Польщі на Щечин джаз. На наш фестиваль «Щечин джаз». До пари Сильвестру – ударні нью-йорківця Еріка Алена. І ми вирішили спробувати створити нову музику разом. Щастя, цей фестиваль дав нам змогу заграти нашу музику для українців. Аргентум. Київські музиканти зібралися під пильним керівництвом Дмитра Логвіна. Джазовый фестиваль – это очень популярная вещь во всем мире. Ведь любой фестиваль, помимо инфраструктуры, что очень важно, помимо каких-то организационных вопросов, что очень важно, все равно делает не эти вещи, а делают люди, которые выступают. Так вот, по этой категории Днепровский фестиваль 100% находится там в топе, топ-10, топ-15. Старожил фестивалю – піаніст Венсен Буржекс. Більше людей, ніж минулого року. Це чудово. Значить, фестиваль розвивається, стає кращим. У третій день джазу на Дніпрі акомпонує Марії Максаковій. Джаз відкритий для інших музичних стилів. О, так я буду імпровізувати. Для мене це не проблема. Знаю, що вона співатиме українські пісні. Для мене це щось нове і цікаве. Минулого року Марія Максакова лише шепотілася за лаштунками із мером Дніпра, а цьогоріч ось виступає на головній сцені джазу на Дніпрі.
Ну, а як вам, я не знаю, це, ну, кажемо так, що багатьох оперноспівачок завжди теж щось таке робили і в джазі теж. Радоньки. На фестивалі ми наткнулися на різні думки. Все замечательно, молодці. 8 стран. Це просто прекрасний фестиваль, прекрасні исполнители, прекрасна публіка, прекрасна організація, прекрасний остров. Все замечательно. Ну, можна допрацювати ось ці моменти, коли треба чекати, слухати ведучих дуже довго, поки вони там готуються. А так, в принципі. Вот наоборот, очень нравится, что совершенно свободная атмосфера, что вот не по протоколу, а вот так вот. Люди движутся, наслаждаются, кто напитками, кто музыкой. Все прекрасно. Ничего не надо исправлять, потому что тут все идеально. Паузы, огромные паузы между выступающими коллективами. Это просто, ну, неуважение клиента. Расширить фан-зону, можливо. Расширить фан-зону, фан-зону, щоб були якісь там більша територія для тих, хто може тут танцювати, якось насолоджуватися. По острову все доступно, хорошо, і от этот пандус спеціально для нас зробили, дуже приємно. Ну, на такий концерт, що я у захваті. Честь закривати джаз на Дніпрі випала молодим дніпрянам. У нас є один трек, він називається «Ефіопський хіп-хоп». Тобто це смесь ефіопського джазу з хіп-хопом і з нашими любимими експериментами. Під нашу музику потрібно танцювати, але не у всіх виходить. Але перед тим спокуслива та смілива Діді Бріджвотер. Міс Діді Бріджвотер! Володарка премій Греммі і Тоні. Від луні її виступу лунають за Монастирським островом. Дніпро! How are you? Добре вече!
Фестиваль «Джаз на Дніпрі 2018» залишається у теплих спогадах. Усі, хто встиг доплити, дійти чи доїхати на Монастирський острів, ми встигли і показали, як це було. На цьому джазові щоденники йдуть у відпустку до наступного 51-го джазу на Дніпрі. Дочекаємось!